Витаю, пане Володимире. Доброго дня. Еще до начала российского вторжения в Украину многие политические аналитики проводили параллели с 1938 годом и Мюнхенским сговором между Чемберленом и Гитлером. Говорили, дескать, что Украина будут Судеты 1938-го. Этого не произошло? Ні, цього не відбулося, і не відбулося цього в першу чергу через позицію українців, тому що Чехословаччина тодішня, на жаль, прийняла цей вирок, який було ухвалено без її участі західними державами під час Мюнхенської конференції, і фактично чехословацька армія, яка належала до п'ятірки, як мінімум, може і трійки найпотужніших армій, найкраще обладнаних армій тодішньої Європи, не чинила жодного спротиву. Врешті-решт це закінчилося тим, що нацисти спочатку захопили Судети, а потім поглинули повністю Чехію, під їх протекторатом створилася незалежна Словаччина. В Україні такий сценарій взагалі не відбувся. Тобто, можливо, такого сценарію десь очікували західні наші партнери, які були далеко не впевнені в здатності української армії чинити спротив, але найважливіше, вони були далеко не впевнені в тому, чи українці будуть чинити спротив. І найбільш, очевидно, на такий сценарій розраховував Владимир Путін, який насправді мислив категоріями 2014 року, коли його наступ, чи то в Криму, чи то потім на частині Донбасу, зустрічався, як мінімум, з пасивною лояльністю місцевого населення. Саме на цій пасивній лояльності населення була побудована вся його тактика і стратегія. Впевненість в тому, що він дуже швидко пройде такими танками чи там броньованими клинами на території України і дійде до Києва, тому що його ніхто не буде зупиняти, а армія швидко зазнає поразки, і йому вдасться встановити владу, вона розбилася вдрузки. Тому що, по-перше, армія чинить спротив професійний, знищує їхню техніку, а по-друге, навіть в тих місцях, де їм вдається зайти в населені пункти, їх там зустрічають не хлібом сілі, їх там зустрічають бандерівським смузі, яким спалюють їхню техніку. Навіть коли вже немає цих бандерівських смузі, навіть коли вони нібито встановили свою владу, люди з голими руками виходять і зупиняють їхню техніку. Це те, на що він абсолютно не розраховував. І, будемо відверті, це те, на що не розраховував Захід. Тому що, вони Україну вже більш-менш списали, тобто вони вже почали вибудовувати свій оборонний вал по західному кордоні України, вважаючи, що от тут ми будемо стримувати ймовірний наступ Путіна. Але виявляється, що наступ можна стримувати і на східному українському кордоні. Але виявляється, що Україна – це не просто буфер між Росією і вільним світом. Україна – це щит вільного світу. І мені здається, що зараз відбувається, це для нас найважливіше, переосмислення якраз на Заході, на вільному Заході, де люди можуть думати, де люди можуть виходити на вулиці, вони виходять на вулиці, підтримуючи Україну, і впливають на своїх політиків. І за останніх цих 12 днів цієї війни формується зовсім інша геополітична картина світу, в якій Україна вже не є просто об'єктом якихось зазіхань і тим же буфером, в якій Росія завдяки українській армії, українському суспільству вже не має права претендувати на якісь там глобальні впливи, бо у них така крута армія. Ми побачили цю круту армію, яка не здатна виконати найпростіших завдань. Вони кричали, що вони будуть за кілька днів мити ноги в Індійському океані, а вони не здатні пройти через Ірпінь і Бучу. Как вы думаете, почему Путин начал эту войну? Абсолютно людина, яка вважає, що її життєвою місією є відродження Російської імперії. Він мариться, у нього все мислення побудовано на цьому. Людина багата, людина, якій просто нудно все інше. Він хоче війти в історію, вписати себе як відроджувач імперії. От такий собі манія якогось, чи то Наполеона, чи Олександра Македонського. Дуже завужені уявлення про історію, які, ще раз хочу сказати, не провалюються глибше, ніж в 18 століття. І от таке маніакальне бачення своєї місії по відродженню цієї імперії. Він почав її випадково в 22-му році. В 22-му році столітті створення СРСР. Тобто він, власне, під праздничок хотів сказати, що все відновлено Совєтський Союз. Подивіться цю статтю, яку було випадково опубліковано, яка мала стосуватися перемоги над Україною десь на другий чи на третій день цієї війни. Там все його мислення про те, що Україна – це завада по відновленню Совєтського Союзу. В цьому він правий. Тому що, справді, Україна, з поглинення України, української території, почалася Російська імперія. І зараз, без повернення України в своє лоно, Росія не може претендувати на якісь відновлення свого імперського статусу. Але цього повернення не буде ніколи.
А как вы думаете, вот где произошел этот переломный момент, вот где Путин переступил этот Рубикон и принял решение вторгаться полномасштабно в Украину? Когда это произошло? Или это всегда Завжди было? було. Завжди було. Для мене ніколи не було сумнівів, що навіть мова не тільки в Путіні. Для мене ніколи не було сумнівів, що Росія почне війну проти України. Тому що 1991 рік це була певна віддушина. Україна скористалася слабкістю Російської імперії, тому зуміла відірватися. Те, що ми маємо зараз, це просто відкладена війна за незалежність. Вона мала статися в 1991 році, але вона не сталася, тому що Росія не здатна була реалізувати її. І слава Богу, тому що ми так само тоді були слабкими. Ми встигли трошки укріпитися. Як тільки Росія почала нарощувати свій якийсь потенціал економічний, ну, хоч не сильно, але тим не менше, військовий особливо потенціал, зразу апетити почали відроджуватися до України. І це співпало абсолютно з Путіним. Очевидно, тому що сам Путін є отакий імперець сам по собі, але не тільки тому. На жаль, Путін не є єдиною людиною, яка хоче відновлення імперії. На жаль, Путін є просто резонатором суспільних настроїв Російської Федерації. Тобто він просто відображає те, що хочуть більшість росіян. І це треба зрозуміти. Треба трошки облишити наївну віру, що більшість росіян цього не хочуть, просто бояться. На жаль, більшість хочуть. Є, слава Богу, ті, які не хочуть, але вони маргінали. Вони не ті, які зараз формують суспільно-політичну атмосферу в Російській Федерації. Так от, для мене, власне, як для історика, було зрозуміло, що ця війна буде. Ця війна сталася в той момент, коли Путін вважав, що Україна критично ослабла, почалася в 2014 році. Це перший етап цієї війни, коли було загарбано Крим, коли була спроба загарбати Донбас, і частина таки загарбала. Завдяки, знову-таки, героїзму українців тоді в 2014 році нам вдалося спинити цей наступ. Завдяки цим мінським домовленостям, які зараз дуже люблять проклинати, ми насправді отримали перемир'я. Ми отримали час для того, щоб відбудувати свою армію. Як ми ним скористалися? Ну, це так собі, знаєте, 50-50, скажімо. Я вважаю, що за цих перших 5 років після Майдану ми зробили багато для зміцнення обороноздатності, багато для зміцнення національної ідентичності, і це зараз ті дві ключові речі, які стримують Путіна. На жаль, після 2019 року дуже багато українців повірили, що все, це вже питання закрите, mission complete, Путін вже ніколи не нападе, і давайте краще будемо будувати дороги, давайте будемо краще робити щось таке, що не потребує такого суспільного напруження. Війна – це, звичайно, тема, яка неприємна для більшості. Ми почали ховатися від цього. Ховатися всі, не допомічати того, що війна ось-ось може статися. І це було до останнього дня, поки Путін не напав. Тобто люди хотіли щиро вірити, що хтось нагнітає. Виявилося, не нагнітає. Путін, власне, оця його заява про початок війни, ну, знову-таки, це чітке ідеологічне тло його імперських забаганок щодо України. Зараз, ну, вже не лишилося жодних сумнівів. От мені, знаєте, здається, що найбільше, от часто запитують, чи було страшно, чи є зараз страшно. Мені здається, що найстрашніше було якраз ті останні дні очікування, коли ти не знаєш, що буде, коли нарешті це все почнеться. В мене от якась ця струна страху, яка натягалася, вона тріснула і дуже голосно трісла в моїй просто голові, десь якраз в ніч 24 лютого, коли над нашим будинком пролетіла крилата ракета. Я ніколи не чув такого звуку. Вперше в житті, просто аж всередині зрезонувало який бум, і я зрозумів, що вже почалося. Збудив дружину, ми почали пакуватися. Звичайно, що страх лишився, але це вже був інший страх. Це вже був страх, що робити далі. Але оцей безконечний, вимотуючий страх очікування, він зник. І з'явилася готовність набагато жорсткіше боротися. Сьогодні ви в теробороні? Сьогодні я в теробороні, сьогодні намагаюся якось бути корисним в теробороні. Бо минулої ночі були на блокпостах, несли чергування, ще попередні брали участь в евакуації якихось окремих сімей, возили допомогу для дітей, які вже 12 годин були в потязі з Бахмача до Києва. На жаль, все дуже швидко відбувалося, не взяли з собою ні води, ні їжі, були голодні, їм ще треба було їхати до Львова. Такі завдання намагаюся бути десь корисним. Звичайно, я не забуваю про те, що я є народним депутатом, і, відповідно, готовий виконувати свої функції як народного депутата, і виконую їх. Тобто всі засідання, які ці два відбулися, брав участь, більш того, брав участь в розробці законопроєктів. Дуже втішений, що ті законопроєкти, щодо яких я брав участь, як боротьбу з колаборантством, боротьбу
боротьбу з інформаційною агресією, які, до речі, були готові рік тому. Тобто просто їх не хотіли помічати. Зараз вони стали актуальними, що ми їх ухвалили. І далі так само готовий, тобто, якщо потрібно, готовий виходити, йти в парламент, чи де би ми там не збиралися, голосувати, виконувати свої функції депутата, але між тим, хочу виконувати свої функції як громадянин України по захисту країни. Зараз я вважаю надзвичайно важливим брати участь в захисті Києва. Для себе особисто я вважаю надзвичайно важливим, щоб люди бачили, щоб ті, хто захищають Київ зі зброєю в руках, бачили біля себе мене, таких як я, наших побратимів, щоб вони розуміли, що ми не збираємося не тікати, щоб вони розуміли, що ми стоїмо і будемо стояти разом з ними. Тому ходжу з ними на чергування, тому намагаюся бути максимально інтегрований в таку роботу. Путин попытается штурмовать Киев? Він вже це робить, він постійно це робить. Спочатку це був власний штурм десь протягом перших 2 днів війни. Зараз це спроба оточити, задушити Київ, яка потім, очевидно, може закінчитися ще одним якимось ривком штурму. Але ж ні одне, ні друге поки що не працює. Більш того, багато їжджу Києвом, спілкуюся з тероборонівцями, спілкуюся з киянами, спускаюся в метро, які перетворені на сховища, як в Лондоні 1940 року. Спілкуюся з киянами в чергах. Не будуть мати жодних шансів якісь загарбники, які війдуть в Київ. Не тільки через, знаєте, ці залізобетонні конструкції, які розкидані по всьому Києві, але через залізобетон в душах українців. От що зробив Путін? Він просто загартував українців. Тобто український залізобетон в душі зараз – це просто неймовірна любов до свого і ненависть, лють до тих, хто хоче це своє вбити. Це вже не прощається. От вчора в нас за християнським звичаєм була прощена неділя. Ніхто не буде прощати, ніхто не готовий прощати. Тому що я переконаний, що те, що зараз робить Путін, це Бог не готовий простити. Тому що це не війна. Війна – це коли Збройні сили воюють проти Збройних сил. Це злочин. І ми будемо карати за цей злочин. Якщо вдасться, будемо захоплювати живим і карати. Якщо не вдасться, будемо бити на полі бою. Ми не дозволимо, щоб такі страшні злочини залишилися безкарними. Ми не забудемо тих десятки дітей, які загинули під кулями, не тому, що вони опинилися десь на полі бою, а тому, що вони залишилися в себе, в своїх дитячих спальниках, тому що вони думали, що їх ніхто не буде рухати, тому що вони просто мирні мешканці, які живуть в своєму якомусь спальному районі, який раптом став об'єктом військової агресії з боку Путіна. Сегодня я всем задаю этот вопрос, потому что его задают нам из Крыма, граждане Украины. Какова вероятность того, что в результате этой войны нам удасться деоккупировать Крим? Високо. Дуже високо. Чому я так можу говорити впевнено? Справа в тому, що віра в те, що, знаєте, ми якось в цій війні зупинимося в протистоянні між Україною і Росією і залишимо Росію, відвоюємо якусь частину своїх територій і скажемо, слава Богу, що тут вигнали Путіна і на цьому все, вона вбивча. Насправді ми не маємо права заспокоїтись до тих пір, поки маємо сусідом таку державу, як Російська Федерація, на чолі з такою людиною, як Владимир Путін. Ми маємо тиснути з усіх сторін для того, щоб ця людина втратила владу, для того, щоб ця система, яка зараз керує Росією, втратила владу. А це якраз і є шансом для того, щоб повернути Крим. І я думаю, що кримчани, які зараз спостерігають за тим, що робиться в Україні, з одного боку за тим, що робить Російська Федерація, з другого боку за тим, що робить українська армія і українці, вони готуються до того. Вони розуміють, що це стане. Вони розуміють, що українці повернуться в Крим, що кримські татари повернуться в Крим, що всі ті, хто змушені були тікати, всі ці вже скоро 10 років жити поза межами своєї батьківщини, вони повернуться. І я переконаний, що отут якраз ми зустрінемо тих людей, які будуть зустрічати нас. Ми зустрінемо тих людей, які зроблять все, щоб російська влада, окупаційна влада в Криму впала якнайшвидше. В истории ряда стран происходили такие события, которые делали эти страны поистине значимыми в мировой истории. Если взять Францию, то Франция Бурбонов после смерти Людовика XVI уже не была Францией Наполеона и Францией Марсельезы. Если брать Англию, то Англия после 1649-го, после революции Оливера Кромвеля, тоже не была уже той Англией, которая была до 1649-го. Вот то, что происходит сегодня в Украине.
это необратимый процесс, это сделает действительно Украину страной, которая обретет истинное, значимое, мировое значение в історії. Дивіться, з якоїсь зовнішньополітичної точки зору, те, що зараз відбувається в Україні в ширшій часовій перспективі, це наша столітня війна за свободу. Вона почалася ще в 1917 році, коли українці вперше проголосили своє бажання створювати власну державу і зразу зіткнулися з війною. Зокрема, з війною з більшовицькою Росією, з тим самим Леніном, який нібито винайшов Україну і зразу, очевидно, після винайдення почав війну з нею. Ця війна мала паузи. Зараз вона продовжується. І це, знаєте, має нас надихати, що ми беремо участь в завершенні великої справи наших попередників. З внутрішньополітичної точки зору неймовірні здвиги в формуванні, власне, національної самосвідомості, національної ідентичності. От те, що я казав, формування цього залізобетону. Залізобетон – це основа, це фундамент, на який потім буде споруджено будинок. От будинок української політичної нації, в якому будуть брати участь українці, кримські татари, ті з росіян, які виберуть собі українську ідентичність саме тому, що вона для них відкрита, тому що вона демократична, вона для них вікно в світ замість тої руського міра, який їм пропонує Росія, і в будь-якій іншій національності. Я переконаний, що якраз от всі переваги такої європейської моделі побудови політичної нації і міцної країни українці вже усвідомили. І я переконаний, що от за ці дні, це, знаєте, як Джона Ріда був колись такий на початку ХХ століття, письменник-журналіст, 10 днів, які змінили світ. От 10 днів, які змінили світ, це тепер і про Україну. Світ змінив уявлення про Україну. Україна, на жаль, дуже часто звучала в медіа корумпована, слабка держава, яка десь там перебуває в тіні Росії. В ряди годи нагадувала про себе якимось акціями протесту, там Майдан, чи то Помаранчевий, чи то Майдан, Євромайдан. Нагадала про себе під час війни 2014 року. Але такого колосального вибуху якоїсь національної пасіонарності, яку Україна проявила зараз на весь світ, ну, ніхто не очікував від українців, більш того, ніхто не очікував, що в 21 столітті це взагалі можливо. Тобто всі, знаєте, якось 21 століття, постмодернізм, всі скептично ставляться до того, що робиться. Хто буде вмирати тепер за якусь там свою землю, за батьківщину. Це 20 століття, це вже минуло. Ні, це не минуло. Цінності залишаються цінностями. От, і Україна показує, що цінності залишаються до тих пір цінностями, коли хтось готовий за них помирати. І ми зараз є тими, хто показує Європі, що ми є її фундаментом. Ми розуміємо, що таке фундамент цієї Європи. Я дуже сподіваюся, що це і десь, можливо, Європу поверне до якихось тих своїх корінь, свого фундаменту, від якого вона почала поступово відмовлятися, живучи просто в спокійній якійсь атмосфері. Знаєте, от Європа нагадує якусь таку рибку, яка просто плаває в воді і не помічає цієї води. Їхня вода – це свобода. Вони просто не помічають, вона вже для них не є якоюсь цінністю, вона є даністю, воно є. Українці є тою рибкою, яку викинули з води. Вона розуміє цінність цієї води і докладає неймовірних зусиль для того, щоб повернутися в цю воду, для того, щоб мати можливість сам плавати. І я думаю, що повернувшись в цю воду, ми європейцям розказуємо, чому вона така цінна. Дякую вам дуже, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава!